усі, значить, житлові будинки, де проживають два і більше споживачів, мають бути оснащені комерційними приладами обліку води. Значить, оснащення має відбуватися за рахунок власників, споживачів приміщень таких житлових будинків. Які внески мають вносити ці споживачі, має розробити і затвердити Кабінет Міністрів України. Йому дано півроку для того, щоб він привів у відповідність до цього закону усі свої, значить, піднормативні акти, чи підзаконні, вірніше, акти. От, поки що нас цього немає, тому ми і не можемо, скажімо, працювати саме в цьому напрямку.